Пам'ять жертв радянського режиму згадати своїх родичів прийшли українці до Національного музею Голодомору-геноциду. За традицією, цього дня українці запалюють свічки та несуть колоски у пам'ять про померлих. Серед тих, хто прийшов до музею, були навіть свідки тих страшних днів в історії України. Долучився до акції і наш Назар Войтенков. Він нині на зв'язку зі студією. Отож, Назаре, чи продовжують ще приходити люди? Що зараз відбувається там? Розкажи більше. Ларисо, люди досі приходять, ти правильно зазначила. Більшість з них перемістилися зараз у безпосередньо залу пам'яті музею Голодомору-геноциду, який відбувся тричі, нагадую, в Україні. Довкола запалили лампадки, зокрема у самій залі пам'яті люди чомусь спустилися, аби погортати книжки, які зібрані як свого роду романи, імен і прізвищ загиблих у ті часи українців, які стали жертвами Голодомору, можливо, знайти своїх родичів. Крім того, в музеї сьогодні є свіжі інсталяції, які нагадують нам про ті події. Крім того, як розповіли нам у музеї Голодомору-геноциду, раніше сюди завітав президент Зеленський з міжнародною делегацією, які якраз сьогодні гостюють у Києві, і, як нам повідомили, їм вручили певні пам'ятні подарунки. Давайте з вами послухаємо. Ми їх прийняли, зробили для них невелику екскурсію, подарували гостям копії цього червоного альбому Олександра Вінербергера, яка експонує оригінал, якого експонується в нас в залі сьогодні. Подарували альбом президенту Зеленському. Ну, вони були вдячні. Тож, як я згадав раніше, площа довкола буквально усіяна лампадками. Зокрема, прямо перед нами розмістили щось схоже на герб України в пам'ять про тих, хто, на жаль, загинув. Люди, які сюди завітали, прибули з різних регіонів країни, із Заходу, і зі Сходу, і кияни. Намагалися в них розпитати, що насправді не те, що пам'ятають, а знають про Голодомор. І їхні думки пропоную послухати і почути далі. Їдучи сюди, пояснювали, розказували, що це стало, що це було за трагедія, що це було один раз, другий раз і третій раз. І це було зроблено спеціально і було направлено проти українського народу, проти наших дідусів, бабусь. І вони мають про це знати і пам'ятати. Ми повинні про це пам'ятати, тому що жоден злочин московської орди не повинен бути забутий. І оскільки зараз знову ці події у нас в країні, на жаль, продовжуються, Росія знову чинить геноцид, потрібно про це пам'ятати і розповідати нашим нащадкам. Тож серед малечі і дорослих людей ми зустріли свідка тих днів. Це чоловік, який народився 39-го року, і він пережив третій Голодомор. Він відбувся в 46-му-47-му році. Розповідав, що пощастило виживати суто тому, що село, в якому він мешкав на той час, це, здається, Харківщина, мало пивзавод. Тож люди пили просто брагу, відкривали погреби, в яких ховалася тогорічна картопля, як розповідав нам очевидець тих подій, на той час йому було 4 роки, вона була вся почорніла, її відмивали, ділили між господарями. Більше, звісно ж, припадало на душу людини, яка мала у власності помешкання, інша частина переходила людям, які розкопували ті городи, шукали якусь озиму картоплю, яка там лежала, так само пшеницю вишуковували, казали, що пухли від рахіту, що переживали страшні хвороби, і, як розповідає свідок, куля – це було великим подарунком. Давайте послухаємо далі. Куля 7 грамів – це величезний подарунок в порівнянні із муками голоду. Гітлер був щедрий, він роздавав, вибачайте, неугодним кулі. А наші червоні фашисти, вони були дуже підлі, злі, і вони вимерли, вибачайте, до 10 мільйонів. І пробуй сказати, що цього не було. Крім того, тут чули із колонок, лунали історії дітей, які прожили, на жаль, окупацію
На жаль, оскільки у 21 столітті таке невиправдане вторгнення не має ніякого сенсу і значення, прожили окупацію, зокрема у селищі Ягідне. Розповідають, що росіяни, які були у їхніх помешканнях, вилучали їжу, харчі, добровольство, речі. Ну, словом, усе, що є для нас нормальним і буденним, і люди буквально також гинули від голоду. Тож, нагадую, що геноцид триває, і ми маємо пам'ятати наших героїв, захисників і людей, які пережили ці події. Маємо згадувати тих, хто вижив, і пам'ятати, звісно ж, про тих, хто, на жаль, загинув. Наразі це все, Ларисо. Назаре, дякую, спасибі за включення. Назар Войтенков про те, як українці приходять вшановувати пам'ять людей, які загибли від трьох голодоморів до Національного музею голодомору геноциду. Хорошу інформацію зібрав Назар Войтенков, з людьми поспілкувався. Дуже цікаво було тебе слухати.